70 років тому радянські воїни відбили місто Чоп та повністю звільнили території сучасної України від німецьких окупантів та їхніх союзників. Як це було, тепер розповідають нащадки героїв-визволителів. Він допоміг їм втекти, але ціною свого життя. Потім він виїхав до Маріуполя, де був призваний на військову службу. Додому не повернулись мільйони солдатів і офіцерів. Історії своїх прадідів, які повернулись з війни живими, нині переповідають їхні правнуки. Про почути з перших уст дітлахи написали в листах, які надіслали на конкурс до Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка. Кращі з таких історій увійшли до рукописної книги пам'яті про Велику Вітчизняну війну. У створенні цієї книги діти області, читачі бібліотек Хмельниччини взяли участь і надсилали нам роботи, розповіді про прабабусів, про прадідусів, про своїх односельчан, земляків, які брали участь у Великій Вітчизняній війні. Про подвиг свого дідуся-льотчика з гордістю розповів усім присутнім і юний оповідач Олександр. Він запевняє, в майбутньому також стане льотчиком. Моя розповідь про мого дідуся Нікітіна Олексія. Він був льотчиком. Він був, визволяв зі своїми товаришами, визволяв сім'ю з німецького полону. Його самого захватили в полон. Але німці в нього випитували секретний код, який їм треба було сказати, а він першу цифру сказав «Драйн». І більше нічого не скажу. Нікому невідомі історії про війну та фотографії воїнів-визволителів увійшли до книги і тепер стали доступні читачам бібліотеки. Зараз ми маємо таку нагоду познайомитися з самою книгою пам'яті, потримати її в руках, а також подивитися і відео про неї, для того, щоб побачити, яка атмосфера в цій книзі. І ця книга має головне в собі, свою головну мету, що діти, сучасні діти, пишуть про героїв, яких дуже мало залишилося на цій землі, але вони зробили такий великий подвиг для нас всіх, що ми маємо про це пам'ятати. І досі пам'ятає страшні роки Великої Вітчизняної війни та звільнення України один із героїв книги Іван Бабак. Цього разу він поділився своїми спогадами зі школярами. Пам'ять о Великій Отечественній війні вічна, ібо события тих тяжких днів, кровавые события передаются с поколения в поколение. И пока народ помнит о войне, он ее не допустит.